Нещодавно бійці однієї з механізованих бригад прийняли бій із диверсійною групою противника. Про те, як відбувалося бойове зіткнення, розповіли безпосередні його учасники – військовослужбовці 92-ї окремої механізованої бригади, які несуть службу на блокпосту, який має назву «Фасад». Я військовослужбовець 92-ї окремої механізованої бригади. Приймав участь в бою 16.05.15. Розпочався бій з диверсійно-розвідувальної групи противника, яка вийшла на наш опорний пункт. Молодший сержант Пугачов подав команду всім до бою. Так вийшло, що в першій очереді пішли в нього, і він був ранений. Мобільна група евакуаційна, яка висунулася до нього, витягнула його з окопа на машину, і вже в больниці він скінчався. Після того мої товариші продовжили вести вогонь, і один із бійців доповів по засобам радіозв'язку, що вроді як одного із ДРГ було ранено, і вони почали витягувати і виходити від прямого контакту з нами. Рішенням командира бригади було висунутися групі вперед з метою виявлення поранених розвідників противника. І справді ми вийшли на 50-100. Я вже не пам'ятаю. Ми виявили одного із розвідників, це був капітан полку спеціального призначення. Розкажи, чим закінчився бій? Закінчився тим, що перша, друга група вийшла, взяла наступного військовослужбовця, це був вже сержант, після чого він був евакуйований, і група продовжувала далі висуватися. Ви маєте на увазі, взяли другого диверсанта? Так, взяли другого диверсанта. Він був поранений, його евакуювали, і група продовжила далі висуватися. Пройшовши 300 метрів, по групі відкрили вогонь з мінометів, АГС-а, і вийшов поранений військовослужбовець. Рішенням групи було відійти назад, зберегти життя військовослужбовців. Під прикриттям нашого АГС вони...